Так, ну поїхали. Поїхали. Привіт. Да. Привіт, Сергій. Так, давай почнемо. Значить, ідея яка? Ми займаємося розвитком українського, в даному випадку, українського політичного ютубу. І вирішили зробити ютубу. Так. І вирішили зробити розмову, щоб, так, будемо казати прямо і називати речі своїми іменами, щоб максимально обмінятися дописувачами. Чому? Чому така ідея? Тому що у Сергія Лещенка дуже багато інсайдів по в нашій внутрішній політиці, і це завжди цікаво. І я знаю, що будуть писати у мене в коментарях, тому що у нас не люблять на каналі на моєму Зеленського, я тобі скажу відверто. Але ж ми, по-перше, робимо висновки по діям політиків за їх справами. Ну і, мабуть, головний критерій дуже простий. Це у нас як? Україна понад все, а все інше ми можемо обговорювати, сперечатися і знаходити якісь спільні рішення. Тому я всім раджу підписатися на канал Сергія Лещенка. І ми придумали таким чином, що перша частина розмови вийде в мене, а друга, відповідно, у Сергія на каналі. Згода? Ну, я пропоную спробувати, тому що формат ми тільки напрацьовуємо, щоб не вийшло так, що ми будемо двічі одне те саме говорити, але з іншого боку, ми ж маємо теж обговорювати актуальні теми, розумієш? Ми зараз, так, тому дивись так, будуємо розмову таким чином. Перші 30 хвилин я питаю тебе, а потім можемо повторити тільки відповідно ти. Так ось, у мене, знаєш, яке для тебе важливе запитання? Як людина, яка має інсайди. Тут наш дорогий гарант, кажу без якихось там іронічних ноток, наніс, ну, просто суперпотужний удар по російській пропаганді в Україні. Вони тут віщать, як піщать, кричать, тупотять ніжками, я кажу про Росію. Але питання таке, який наступний крок? Бо якщо Зеленський їх не переможе, то вони відійдуть від нокдауну і відправлять його в нокаут. Бо ставки дуже високі. Що знаєш про це? Я думаю, що Зеленський вже показав, що шагу назад в цьому питанні він не зробить, тому що, ну, такі речі приймаються або один раз і назавжди, або взагалі не приймається. Все-таки це надто високі ставки в цій грі. Загалом, моє, знову ж таки, переконання, що в багатьох людей, які, можливо, активні на твоєму каналі, є хибне уявлення про Зеленського, все-таки в силу того, що його не сприймають прихильники іншого політика, зокрема Петра Порошенка, в силу... А ти його не любиш, ми знаємо, знаємо. Я його не люблю в... певний спосіб можу все аргументувати. Я не знаю, чи треба витрачати на цей час, тому що це може тягнутися дуже довго. Питання в тому, що Зеленський, не треба. Да, Зеленський, він не є таким, як про нього думають прихильники його опонента. Тому що їм простіше спрощувати, малювати його певною фарбою, зразу ставити на ньому такі клеймо на лобі, і так простіше жити просто, розумієш? Тому що... Коли ти починаєш розбиратися в нюансах, то надто багато інформації, надто багато впливає на те чи інше рішення, що і людині складно це відслідкувати, і розбиратися не хочеться, і часом стереотипи ламаються. До речі, я теж можу бути стереотипний щодо Порошенка, і тому я визнаю, що певні речі він робив, скажімо, з благих намірів. Просто для мене загальна оцінка його як історичного шанси для України є все-таки скептична. І я можу це аргументувати, але не зараз, да, не да, в цьому форматі. Да, Сергій, переб'ю ти. Що я маю на увазі? Розумієш, якби я не хочу зводити все до рівня розмови 19-го року, бо у нас зараз інший президент і на ньому відповідальність. І якось ти мені на стрімі зі мною сказав, що ми маємо боротися за Зеленську. Ну так, маємо боротися, бо він президент. Будуть наступні вибори, ну, буде видно, але ж ми говоримо про момент, який зараз. Так що вони будуть робити? Будуть душити російську гідру в Україні? Моє переконання, що цей процес почався, і він невідворотній. Тому що, якщо ти забороняєш три канали Медведчука, це дуже
важке рішення, бо Медведчук, він же сильний не те, що в нього є дві руки, дві ноги і два вуха, а тому, що у нього стоїть кум. Його кум. А в кума є ядерна зброя, є зелені чоловічки, є народне ополчення Донбаса, є зброя пропагандистська, є вплив в Раді безпеки ООН, є мільярдні ресурси куплених європейських політиків, є Трамп, якого вони ангажували в свій порядок денний. В них було і є досить багато впливу в світі. І тому ти оголошуєш війну фактично, таку медійно-політичну, не Медведчуку, а куму його, Путіну. Тому що його зброя – це, як говориться, в Москві основна зброя Медведчука. І тому, якщо він вже пішов, то мені здається, це точка неповернення в цій складовій, щонайменше в цій складовій щодо знищення медійної цієї гібридної зброї, яку виростили, на жаль. І, на жаль, знову ж таки, Порошенко цьому активно сприяв. Ми можемо про це говорити, можемо ні, але... У тебе був попередній стрім про це, дуже такий детальний. Так. Хто хоче почути саме цей аспект, може на каналі Сергія переглянути. Так, це справді... Не про Порошенка, ми говоримо про хронологію, майбутнє. Так, я мав хронологію подій, так, які привели до того, що рішення по санкціям щодо каналів Медведчука не було ухвалено. Якщо ми говоримо про майбутнє, залишається, ну, перший ризик – це те, що Путін вступиться за свого кума. Мені здається, це найбільше. Тобто через провокації, не знаю, теракти на території України, провокації на Сході, через, ну, фізичне насильство, в який спосіб почати ситуацію закручувати фарш назад в м'ясорубку. Це найбільший ризик. Що стосується внутрішніх процесів в Україні, я тут більш спокійний, тому що суспільство не виступило на захист каналів Медведчука. Це був калош. Ще пак, навпаки підтримали. Ну, підтримали не всі. Треба теж визнати, що з тих, хто це знає, не підтримує 37%, але думаю, що з часом це число зменшиться. І кількість тих, хто знають про суть цього рішення, про те, що це в інтересах національної безпеки, число тих, хто буде негативно ставитися, буде зменшуватися, а тих, хто позитивно, буде пропорція падати серед опонентів цього рішення. Тобто є люди, яким це не подобається, але вони не проявили готовності, рішучості йти і фізично захищати, протестувати проти закриття каналів. Цей ризик, я думаю, нівельований. Другий ризик – це через політичну дестабілізацію. Вони оголосили там імпічмент, але фізично... Хотіли б оголосити. Хотіли. Вони так. Цей курс на імпічмент оголошений Рабіновичем, «Вставай, страна огромна» і так далі. Ми це всі чули, але цей ризик, мені здається, теж. Він не є суттєвим, він виглядає карикатурно. І сам Рабінович, як рупор цього імпічменту, мені здається, зразу поставив на цьому великий жирний хрест. Третій ризик – це судове оскарження. От зараз тут є різні позови, причому, я так розумію, від третіх осіб, які намагаються вступати в судову суперечку, поки я не бачу тут теж серйозних ризиків, тому що Верховний суд з великою долею вірогідності скаже, що це питання конституційності повноважень президента, відповідно, має слухатися в КС, а КС сам зараз перебуває в такому колаптоїдному стані, як колись сказали, коли в Януковича яйцем кинув, то Степан Гаврич сказав, що у нього колаптоїдний стан. Зараз в КС теж колаптоїдний стан, і тому тут ризику повернення на круги своя немає. Це ми мінімум три ризики проговорили. Четвертий ризик – це відродження медіа потужності Медведчука на новому носії. Тобто це може бути або канал «Наш», або якийсь третій канал, який вони куплять, чи перебрендують, чи просто там поселяться. Канал «Наш», я думаю, що це малоімовірно після всього, що сказав Мураєв в ефірі. Ті, хто не бачили, був достатньо відвертий, при всьому негативі до Мураєва, відвертий його ефір, де він сказав, що Медведчук використовував Путіна для того, щоб заганяти Мураєва в потрібний Медведчуку політичний діл, ну, політичну угоду, щоб він віддав партію за життя, а коли той не захотів, то він ввів на нього санкції руками Путіна російські, що він, Медведчук, руйнує весь цей політичний, як він називає сам Мураєв, центристський цей політичний спектр. Можливо, він і не центристський, він його так називає, але факт залишається. Ні, центрист у нас Зеленський. Гризуться люди, представники одного електорального
пірога, гризуться в себе в цьому пісочниці. І це добре. Нехай гризуться, треба ще шарія туди натравити. Нехай і перегризуть один одному горлянки. Ну, це як тост, чи це як прогноз? Якщо це тост, як... то за це можна якби тільки випити віртуально. Якщо прогноз, то ми бачили приклади, коли Путін об'єднував того самого Бойка з Медведчуком, він змусив працювати як один ОПЗЖ. Це було фактично під тиском Росії зроблено. Що стосується, оце четвертий був ризик, тобто Мураєв, я думаю, теж він не погодиться, йому вигідно закриття каналів Медведчука, казати там про демократію всі вміють, але об'єктивно в Мураєва виросла аудиторія і виросла вартість його медіа-активу, який, звичайно, є недостатньо прибутковим. І п'ятий – це ще один канал. Можливо, це канал Столара. Такі чутки ходять. Є такий депутат ОПЗЖ, який багато людей про нього навіть не знають, тому що він сірий такий кардинальчик з київської будівельної, скажімо, тусовки. Але він свого часу запустив канали «Київ Лайв», «Одеса Лайв» і ще має намір запускати в великих містах. Можливо, туди цей, те, що ми називаємо «Телебордель», Медведчука переїде жити. Можливо, а яка назва? Є назва цього каналу? Треба ж аудиторію поінформувати, де будуть жити Медведчуки потенційно. В них є зараз два канали. Один називається «Київ Лайв», а другий називається «Одеса Лайв». Це холдинг тих лайв-каналів таких. Чуєш, а Донецька і Симферополя лайв нема у них? Ні? Немає, немає. Немає. А що, було б непогано, щоб вони там транслювали. Бо, може, слухай, там... я просто... Там лайф-ньюс транслює, це певним чином, якби ні, я просто ідеологічні бати. До чого це? Тут росіяни так кажуть, що це порушення свободи слова, а українських каналів на окупованих територіях чогось немає. Не знаю. А це наче і не порушення для них не свободи слова. Тому я думаю, що ці канали треба якось. Вони у нас і так самі проросійські. Їх треба туди запускати. Що? Хай кум з кумом домовляються. Вони ж кажуть, що... Я думаю, якщо так без іронії, то вага політичного рішення Зеленського заборонити канали, а це політичне рішення, бо це приймається все-таки політичною фігурою на підставі рішення політиків, членів Ради безпеки і оборони, вага цього рішення є величезною. Її не можна применшувати. І це була щоденна медіа-зброя, яка працювала проти України. І це було особливо, мені здається, відчутно останні там рік-півтора, коли навіть не просто була певна трактовка новин вигідна Кремлю, а коли придумувалися новини, придумувалася інфраструктура обслуговування цього фейк-ньюс, коли людей з нівідкуди, вибачте, політичного бомжатника сажали в студію, вдягали їх в костюми, казали, що це політичний експерт-аналітик, який доносив до широкої аудиторії потрібні Медведчуку меседжі. Коли вони наймали... Зрозуміло, так. Да. Це великий гібридний інструментарій агресії проти України. Я хочу сказати, що наративи їхні від російського телебачення в Росії і російського телебачення в Україні, вони нічим не відрізнялись. Один в один. Громадянська війна, вакцина, НАТО зло. Зеленського треба терміново відправити куди там, назад, де він працював до цього. Ну, якщо так от дуже просто, воно все йшло, що тут, що там. Воно тільки у нас українською мовою це проговорювали. Це, я повторюся, вкотре показує, наскільки серйозні зараз інструментарій агресії, не тільки фізичної, так, бомби, солдати, але інформаційно ви можете країну просто вскрити як консерву, розумієте, як хакнути її. І в цьому світі сучасному треба бути до цього готовим. І це побачила не тільки Україна, це побачила Америка, коли їх фактично, свої ж громадяни, які під впливом цієї brainwashing машин, машини промивання мізків, пішли штурмувати Капітолій і ледь не призвели до державного перевороту. Це були самі американці, які просто були в інформаційній бульбашці, створені великою мірою, в тому числі зусиллями Росії, бо це почалося все в 16-му році, коли Трампа обрали президентом за допомогою російських інформаційних технологій втручання в вибори. Якщо казати ще про всю політичну ситуацію, то ми в передчутті, що ж буде наступної п'ятниці, бо в наступну п'ятницю нова Рада безпеки і оборони, мені особисто Данілов,
секретар РНБО сказав опублікуй. Це вже інсайди. Це інсайди вже. Він не сказав, просто опублікуй, що буде Рада безпеки за дорученням президента, частина питань в режимі таємно, запрошую не всі на певну годину на Банкову, і тому... А які питання? А ці питання він мені не сказав, і я думаю, в цьому і полягає якби циміс ситуації, щоб вона не була витоку, розумієте? Тому що витік по Медведчуку вдалося уникнути, і це спрацювало як блискавка. Воно вдарило саме в ту точку, куди мало вдарити. І це дуже дивно, що не було витоку, тому що багато людей все-таки входять в РНБО, але спрацювало дуже добре. Очікувалося РНБО на цю п'ятницю, але, я так розумію, вирішили його перенести з огляду на відрядження Зеленського в Об'єднані Арабські Емірати, і, можливо, ще не всі рішення були готові. Твої прогнози на це засідання РНБО? Я чесно скажу, просто не знаю. А казати так, від фонаря, може Оксана Марченко, може Медведчук, я не знаю, може Столар, там, може я не знаю, Рабінович, може когось ще вскрили. Просто не знаю. Це чисто от поток, те, що в голові народжується, але може бути хтось абсолютно інший, про кого ми навіть не здогадуємося. Може Шарій там якийсь, а може і ні. Невідомо мені просто. Але ні, ну, я так, думаю, слухаю, ця інформація не... тримається в суворому секреті не дарма. Рада національної безпеки, вона ж не тільки займається якби персональними санкціями. У нас же загострення на фронті, і у нас багато чого не зроблено. От ти як людина все ж таки, ну, маєш джерела. Наш дорогий президент збирається проводити судову реформу, яку, власне, і запросив аналітику у партнерів G7. Вони її надали. Що там далі? Вони будуть закривати цей окружний адміністративний суд Києва з суддею Вовка, який тут, ну, іноді здається, що вони себе поводять так, що вони влада в державі, але ж її, ну, цих суддів, на відміну від Зеленського, українці не обирали. Абсолютно справедливо. І щодо Вовка, то є ж новина, яка вийшла в суботу ввечері, про те, що Зеленський подає законопроект, який передбачає позбавлення цього окружного суду їх головних, скажімо так, отруйного жала в них заберуться. Тобто, в чому окружний суд був сильний? Бо в окружному суді оскаржувалися акти органів державної центральної влади, так, які мають поширені дії на всю територію України. І от за цим законом, який буде подаватися Зеленським, їх позбавлять можливості бути судовою інстанцією, де в судових спорах оскаржуються акти центральних органів виконавчої влади, державних регуляторів, будь-якого суб'єкта владних повноважень, які поширюються на всю територію України. Ну, тобто це укази, це рішення там по тарифах, Сергій, це рішення по національному банку і так далі. Слуги проголосують за це? Моя думка, зараз слуги набагато більш консолідовані, ніж були місяць тому. Дві ці ситуації суттєво посадили багатьох нарваних на місце. Ситуація з Дубінським, те, що Зеленський довів її до логічного завершення, і ситуація з Медведчуком. Тобто Медведчук, я говорив з депутатами, не жартую, конкретно вони кажуть, що це лідерство, якого ми чекали, і ми бачимо, що воно є, тому що до цього ми не розуміли, куди рухатися, що робити. Зараз ми бачимо, що є рішучість та, яка, повторюся, продемонстрована не на якомусь другорядному суб'єкті, а це суб'єкт найвищого гатунку, причому в якого є криша з ядерною зброєю в кишені. Ага, тому, то є, чекай. Тому я правильно зрозумів? Народу консолідовані, і я думаю, що голоси за це не збираються. І тим більше, навіть якщо слуги не дадуть там частину голосів, то немає аргументів за це не голосувати в того самого Європейської солідарності, голосу. Я про Батьківщину не кажу, бо вони з Медведчуком все-таки в альянсі, а Медведчук не буде, бо Вовк їхній пестунчик. Але я переконаний, що от для голосу, для Європейської солідарності немає аргументів за це не голосувати. Тому слухай, я правильно тебе зрозумів, що, ну, фактично в державі нарешті з'явився, ну, я не знаю, чи можна використати таке слово «хазяїн», і тоді хто він? Його звати Володимир чи все ж таки Джо? Чи це Володимир при підтримці Джо? Або Джозефа, якщо так офіційно. Ну, все в нас, розумієте, вся ж політика – це не там якась замкнутий простір, да, де
живе одна людина, і вона це не Білорусь навіть, і Білорусь від цього не може бути, да, замкненою країною. Тому тут є декілька факторів. Ну, повторюся, не менш важливим фактором, ніж зміна адміністрації в Америці, є внутрішня криза в Росії. Це певне вікно можливостей, яке виникло через Навального, через затримання, через падіння рейтингів Путіна, через розслідування про Геленджик і так далі. Тобто, можливо, воно не призвело до повалення Путіна. Можливо, точно не призвело. Ні, точно, ну, я це розумію, але це відкриває для України вікно можливостей. Послаблення російської влади навіть певне, так, воно призводить до того, що Україна може російську агентуру трошки почистити зі своїх авгієних конюшень. І це було зроблено саме в той момент, коли російська влада послаблена. Це був ще один зовнішній фактор, який вплинув. Внутрішній фактор, теж їх багато, те, що ці фейкові новини, які продукував Медведчук, вони ж не тільки призводили до хибного інформування, це впливало на громадську думку. Громадська думка починає взагалі, ну як, втрачати відчуття об'єктивної реальності. Це як само, як частина тих, яка йшла штурмувати Капітолій. Вони вірили, що якщо вони захватять Капітолій, ув'язнять Пенса і змусять оголосити Трампа президентом, він буде президентом, що так воно і буде. Так само і ця частина суспільства, яка постійно перебуває в цьому ландраматі мозгов від Медведчука, що якщо це буде, як він каже, то завтра ми будемо жити в щасливій країні, де не буде Соросят, де не буде Зеленського, де не буде МВФ, де не буде високих цін на газ, а буде, як в Радянському Союзі, ковбаса по 2,20 і Путін на кожному кроці. Ну, тобто люди про це починають вірити, і вони починають потім давати в опитуваннях від перевагу партії, яка це автоматично за собою тягне. Тому це теж вплинуло на рішення про санкції. А їм відомо, от цією верстою населення, що ковбаси по 2,20 немає навіть в Російській Федерації. Хоча тут Путін, здається, 20 років, вже навіть більше, а ковбаси нема, все одно не смакує. Вони тут протестують, в першу чергу, через падіння рівня життя. А це, мабуть, вони не розповідали на медведчуківських каналах. Ну от зараз у нас буде друга частина, і ти будеш мені це розповідати. Але ситуація така, що люди мислять емоціями. Я спілкуюся з телекритиком Дмитром Литвином часто, і він каже, що цю емоційність і голосування емоціями в Україні привіз з Росії Савік Шустер. Що він продає кожної п'ятниці емоцію глядачу. І в нього є навіть розслідування, дослідження про те, як емоційно впливати потім на електоральні вподобання і так далі. Тобто люди не думають, чи є ковбаса по 2,20 в Росії чи ні. Вони вірять, що вона є, і якщо прийде Медведчук, то вона буде в нас. Таку емоцію Медведчук продає. Він продає емоцію ностальгії по славному совєтському прошлому, про першого космонавта, про Білку і Стрілку, про Байкало-Амурську магістраль, про часи, коли всі були молодими і красивими. От що, яку емоцію він продає. І відповідно на цьому він отримує за рахунок цього обману електоральну підтримку. До чого? Я просто, ми ж якби цю тему не тому, що ми соломо, бо нам хочеться, а тому, що це ще один фактор, який впливав на рішення про закриття телеборделю. Тому я скажу так, там Байден Байденом, Навальний Навальним, рейтинги рейтингами. Зрештою, Зеленський не той, хто, як про нього думають велика частина прихильників Порошенка. Він не є проросійським політиком. Він ніколи не був. Він не керований там інтересом подобатися Путіну чи подобатися, не знаю, російському телеглядачеві. Він хоче бути людиною з успішною кар'єрою. Він зробив успішну кар'єру в одній галузі, в телевізійній. Йому далі нема куди рухатися. Голлівуд він не може, бо він не є англомовним, він не є. Чуєш, у нього інша робота, йому вже не до Голлівуду. І тому його можливість єдина – це політичний успіх. Тобто бути успішним, але вже не в кіно, а в політиці. І тому він розуміє, що якщо він хоче бути успішним в політиці, він має ризики, які є для держави і для нього, купірувати, так, обмежувати, впливати на це, використовуючи інструментарій, які є під рукою. І це відбувається, і тому Дубінський, і тому канали Медведчука, і тому я думаю, що і Вовка це чекає, і Тупіцький. Ми теж не маємо забувати, що Тупіцький – це фактично Медведчук тільки в КС. Такі самі породження тієї системи. Людина, яка саджала за грати за те, що роздавав листівку в 99-му році на виборах президента. Це людина, яка була в Януковичі найближчому оточенні.
Тому Тупіцький, Дубінський і канали Медведчука – це три щонайменше таких фактори. До речі, по Тупіцькому, наскільки я розумію, що він назад на роботу не повернеться вже. І якщо він сам не напише заяву, то йому будуть продовжувати відсторонення від посади ще на 3 місяці, ще на 3 місяці, ще на 3 місяці. І до кінця його повноважень через рік, скажімо так. Він буде перебувати в режимі відстороненого. Ще б бажано, щоб йому зарплату припинили сплачувати. Але таке, держава у нас багата. Питання інше. Ти тут про рейтинги казав. А що ти скажеш на те, що за останнім опитуванням політична сила, Європейська солідарність, прихильником якої ти не є, вибилась в лідери? Це що означає? Що у нас теж буде, як це кажуть, рокіровочка через якийсь час? Ну, моя думка перша. Звичайна соціологія, вона в демократичному суспільстві постійно міняється. Тобто це тільки в Росії вона стабільна, але теж почала падати. 86, так. Так, в Україні вона міняється, і за тиждень до цієї соціології була інша, де ОПЗЖ була першою. Моя, скажімо так, експертна оцінка, що плюс-мінус рейтинги всіх трьох партій на одному місці. Десь там, скажімо, умовні 20% кожної з них. Але хто замовляє опитування, є похибка, за рахунок похибки ти можеш собі домалювати 3%, в опонента 3% забрати, і тому вже розрив 6% на рівному місці вимальовується. Я думаю, що цифри плюс-мінус однакові, ніхто особливо не набрав, прийняно там з парламентськими виборами, втратила «Слуга народу», це очевидно. А що стосується загалом рокіровочки, і це можливо тільки після виборів парламентських, я найближчим часом парламентських виборів не прогнозую, тому що для цього немає юридичних підстав жодних. В нас є монобільшість, вона достатньо депутатів, ці монобільшості, вони працюють, і думаю, що останні події якраз присаділи на п'яту точку тих, хто почали стартувати і бачили, що вже попереду морковка нова загорілася. Тобто зараз побачимо наступний тиждень сесійний, побачимо, як буде голосувати монобільшість, але розмова про те, що зараз група Коломойського, 30 депутатів кудись вийде, та нікуди ніхто не вийде. Це Коломойському в першу чергу не потрібно. Тому що, згадайте, як він кидав всіх своїх партнерів, як він кинув Корбана, так само він кинув Дубінського, і ніхто за Дубінським в атаку не пойде, всі будуть сидіти далі в «Слуги народу», і тільки думаю, що вплив президента має зрости на цю групу в полосатих купальниках. Отак, я б сказав. Чуєш, Сергію, а це правда? От, так багато про це говорять, що Володимир Олександрович особисто дуже переймається через падіння і коливання рейтингу. Чи це наговорюють на нашого дорогенького президента? Ну, по-перше, іронія, не знаю чому. Я ж там до Порошенка на таку іронію не роблю, але все одно... Давай я перефразую. До Володимира Олександровича. Я не хотів перенести свій іронічний погляд взагалі на політику, до особистості. Президент є президент. В будь-якому разі, так, іронія теж має право існувати. Що стосується його особистого, моє розуміння Зеленського, моє прочитання, так, я його там бачив, знаю, спілкувався під час виборів найактивніше, зараз менше. Але його формула успіху – це успішний президент. Тому що актором він же успішним побув, далі успішним, ніж ти є, там не станеш. Успішний президент. Яка формула успішного президента? Це досягнення цілей. Який спосіб досягнення цілей? Через прийняття рішень політичними органами, там, парламентом, умовно кажучи. Чи може парламент приймати рішення, потрібні президенту, якщо в нього низький рейтинг? Не може. Відповідно, для нього особисто високий рейтинг є обов'язковою умовою політичного успіху. Це дважди 2-4. Тому, звичайно, він переймається через падіння рейтингу, як і будь-хто, хто працює в політиці, переймається через падіння рейтингу. Я, коли був депутатом, замовляли якусь там соціологію, і я теж переймався через те, що в мене низька впізнаваність, там цифри підтримки не такі, як я там думаю. Ти ж живеш, думаєш, що ти вся країна прокидається і лягає з думкою про тебе, а потім дізнається, що 70% українців навіть не знає, хто ти такий, розумієш? Неприємно. Тому для політика рейтинг – це мірило. Насправді, в демократичному суспільстві саме рейтинг є мірилом. Не місце в списку Forbes для деяких політиків мірилом є, на жаль, а саме рейтинг. І тому всі політики зацікавлені мати високий рейтинг. Це правило жанру.
Як саме чуєш, так само, ти... як і журналісти, зацікавлені мати багато підписників на YouTube. Це теж звичайно. Сергій, ти себе ким зараз відчуваєш? Вільним художником, політиком в міжвиборчий період, чи вже держслужбовцям, якщо ми там говоримо про твою роботу? Ну, по-перше, держслужбовцем я не є апріорі, бо посада, яку я обіймаю, не відноситься до державної служби. І не тільки тому, що це наглядова рада, а не менеджмент. Тому що менеджмент – це одне, наглядова рада – це інше. А тому, що взагалі будь-яка посада в Укрзалізниці не відноситься до державної служби. Це є публічне акціонерне товариство, до речі, яке насправді за своїми ознаками є приватним акціонерним товариством, просто 100% процент належить державі, але воно діє за такими правилами. Сергій, я відчуваю себе небайдужим громадянином, який використовує свої медійні навики для просування своїх цілей і бачення України як успішної європейської країни, заможної, яка зробила однозначний вибір на користь європейської інтеграції та членства в НАТО. Тобто, чи це є журналістика? Я використовую журналістські інструментарії. Я журналіст за освітою, я журналіст по статусу професійному, бо я член є профспілки, в мене є прес-карти і так далі. З іншого боку, я не працюю в штаті жодного медіа, але я співпрацюю з каналом 24 і газетою «Київпост». В мене є свій YouTube-канал, тобто я, напевно, є журналіст по формі, так? Але, по суті, напевно, я є людина, яка просуває певні ідеї і сенси в суспільстві. Тому що я не є журналістом, який пише статтю за стандартами BBC. Знаєш, нейтральна лексика, дві точки зору, двох конфліктуючих сторін, два експертних погляди, підсумок. Такі стандарти, це під час війни не працює. Ні, загалом, тому що я не є журналістам в класичному розумінні, напевно, це неможливо після парламентської каденції робити так. Твої 30 секунд, 30 хвилин вичерпано, але все ж таки, з огляду на те, що YouTube платформа, вона не має таких обмежень, ти сказав, що маєш YouTube-канал свій, де просуваєш ідеї європейської успішної України, власне тому я знову ж таки раджу всім на тебе підписатись. Дуже дякую. Да. Останнє питання. Вочевидь, в тебе контакти з представниками влади є. Ти міг би передати одне маленьке моє особисте прохання, щоб пояснили Володимиру Олександровичу Зеленському, що дуже важливо розбиратися з термінологією. Бо останнього разу президент був на сході України. Про що він казав? Про якихось сепаратистів він говорив. Чому це неправильна лексика? Бо сепаратисти, вони якраз у внутрішньому конфлікті. А у нас військове вторгнення. Тому людей, які воюють проти України, треба називати або колаборантами, або російськими найманцями, які працюють на російській окупаційній адміністрації. Я думаю, що ти зі мною, якщо погодишся, то пообіцяй, що наступного разу президент виправиться. Це важливо для всіх. Якби я працював в адміністрації, я міг би пообіцяти, що я це донесу, але я навіть не можу це донести. Але спробувати. Але ми вже публічно про це проговорили, я думаю, що ця інформація так чи інакше десь комусь в ухо потрапить. Тому думаю, що тут злого умислу точно не було в цій ситуації. Можливо, просто, знаєте, як пряма мова часом виглядає не так, як на папері. В живому спілкуванні. Домовились. Сергію, я тобі дякую. І що? Друга частина, знову ж таки, на каналі Сергія Лещенко. Так, і тепер ми записуємо другу частину. Да. Якщо хочеш, я тобі потім відріжу другу частину. Єдине, що в мене прохання, особливо на початку, треба сказати, підписуйтесь на канал Романа Цимбалюка, якщо ставиш десь всередині, обов'язково в кінці. Тобто, правила YouTube, ти ж зрозумів, що людям треба чітко говорити, що треба зробити. Там так. Можеш сказати, коментуйте, він там такий-сякий, я з ним не завжди погоджуюсь, чи, зрозуміло. Так. Тепер я починаю. Так, маю на увазі, таким чином, що в тебе буде такий шматочок, це буде окрема частина. Все, поїхали. Да,